підтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а власне спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі, учасники, глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу.